Дорогі автівки у робочий час, старий мотлох у вільний. З небуття до життя працівники дорогих СТО повертають чотириколісні для АТО. Причому жертвують своїм часом, залишаючись після роботи і ремонтуючи газони та УАЗи. Про історії машин, які вже самі стали історією. Наталя Нагорна. Головна руль! Відьмо столі, тупо прибору! Співробітники модного автосалону покинули ремонт дорогих авто і разом тягнуть ремонтувати старого газона. Олександр Демура розказує, подарував машину «Автомайдан». Переробляти доведеться майже повністю. Провод обогрева печок, грубо говоря, трубопровод тосола, охладительная система. Это то, что, я думаю, что весь шланг используется, потому что очень много патрубков. На топливной системе нужно будет тоже... Замінити. Газон поїде воювати в Луганську область. Там в батальйоні воює старший брат Олександра, комзводу Андрій. ТСН розказував про нього ще у серпні. Війна за свій щас. Тоді Андрій назвав цю війну автобусною. І два місяці по тому знову розраховує лише на близьких. Знайомі, друзі, товариші. Олександр знає, машини вистачить у кращому випадку на два місяці. У солдат немає змоги берегти техніку. Їдеш під обстрілами, там якийсь ров, яма, то, звісно, його ніхто не обіжає. Головне – уйти, так сказати, уїхати. Спочатку ця машина рятувала поранених людей. Тепер люди рятують поранену машину. Ім'я отця! У середині серпня у Михайлівському соборі легке авто-амфібію благословляли на війну. Саме такі машини пристосовані для роботи на передньому краї. Це був подарунок начмеду батальйона «Миротворець» Всеволоду Стеблюку. Через 10 днів після цієї зйомки авто вивозило поранених з Іловайська. По цій машині відразу видно, вона приїхала з АТО. Тут ще можна помітити листя, засмальцьований бронежилет, на якому є сліди крові. До речі, людина, яку прикривали цим бронежилетом, вона вижила. Відремонтувати автомобіль «Рута» мають до весни, тому що її власники переконані, їй ще доведеться врятувати не одне життя українського солдата. Слюсар Ігор відразу побачив, доведеться помаятися з авто. Все старе, ржаве, що відкручується, що ні. Але як і кожен тут, готовий робити це безкоштовно. Хто воює, хто має ремонтувати. Та ні, ну можна двома просто лекалами покрасити. Це ми починали з лекалами, але зараз вже, ну... З опитом, то вже красимо і без них. Ніхто навіть не сказав, що мені треба гроші за це чи щось те. Несуть матеріали, роблять усе, залишаються вечором, бо дуже часто залишаються до 12, до часу. Буває таке, що виїжджаєш з роботи, просиш, що все приходить у 2, 3, 4 години смс-ки, що ми зробили. Волонтер Ігор насправді директор, але гайки теж крутить. Каже, намагаються зробити для солдатських машин більше, аніж просять. Попросили зробити профілактику ходової. Ну, наш підход – це... поміняти практично все, до чого ми коснулись. Кожну машину Ігор сам відвозить до АТО, бо важливо побачити, відновлена машина потрапила в добрі солдатські руки. Наталя Нагорна, Максим Шинкаренко, Спецкор 2+2.